Чим ближче до Нового року, тим більше ялинок – фальшивих. Прикарпатські правоохоронці стверджують, навіть попри те, що до свят ще багато часу, минулорічні рекорди по кількості незаконно зрубаних новорічних дерев уже побиті. Чергову порцію нелегальних ялинок впіймали на одній із трас Івано-Франківської області. Дві вантажні автівки, а в них ялинки. І не одна чи дві, а більше семи сотень. 3,20. Ялиця біла. Діаметр у зрізі 8 сантиметрів. Без електронного чіпу. Тобто вона є незаконно рубана. За кермом вантажівок чоловіки не нашої національності, самі з Азербайджану. Та живуть у Тернополі. Туди, власне, і везли зелену контрабанду. В Тернополі сказали, що тут можна взяти ялинок. Це десь буде 3,20. Це 3. А що, ви думали, що це без документів, просто так можна взяти ялинок? Впіймані на гарячому, запевняють, ялинки скуповували у місцевих селян по кілька штук з одних рук. За ялинки горяни багато не просили – 10-15 гривень за штуку. Гріх багато взяли. А в якому селі ви загрузили? Зелено, так? І в кого людей, в скількох людей ви брали ці ялинки? Та перші люди ми взяли. Багато людей там вам привезли? Так от, в цю версію не надто вірять правоохоронці. Напевно, хтось був людина, зараз відпрацьовується ця версія, яка їм підготувала ці ялинки, тому що близько 700 ялинок, скажімо так, їздити скуповувати, то, напевно, скоріш за все, що людина, яка підготувала, вони зразу скупили, тому що ми в машині були вони уложені. Чоловіки сподівалися, на передноворічному ажіотажі можна непогано заробити. Вже за межами Прикарпаття ялинку можна продавати вдвічі-втричі дорожче. А чим ближче до столиці, то там за ялинку треба буде викласти щонайменше сотню. Міліція наразі шукає оптового постачальника зелених красунь. В тому, що вони зрубані незаконно, правоохоронці не сумніваються. На кожну ялинку, якщо є лісгосп, він має продавати ці ялинки. Тобто там ставиться клеймо, тобто де зрубана ялинка, де вона вирощувалась. І відповідно є бірка, яка посвідчує, що дана ялинка зрубана законно і вона може продаватися. На даній ялинки не було ні бірок, ні клейм. Приблизно 220 гривень за одну ялинку. Стільки доведеться сплатити штрафу впійманим на трасі чоловікам. Якщо встановлять особу постачальника, то йому найімовірніше світитиме кримінал.